Наші рятувальники виконують певні задачі, певні дії. Вони піднімаються на багатоповерхівки і носять з собою дуже велику екіпіровку. Тобто їм потрібна фізичні вправи, фізична сила і спорт. Це дуже важливо в нашій професії. В кожній команді 4 учасника, з них одна дівчина. Значить, сьогодні 3 дистанції, 1 кілометр дівчата, хлопці. 3 кілометри хлопці і 5 кілометрів хлопці. Буде розіграно 4 комплекти нагород. І відповідно загальна команді місця. Перше, друге, третє. Спорт згуртовує як колектив наш взагалі державної служби з надзвичайних ситуацій, так і приводить у відповідну фізичну форму наших хлопців.